Доброго дня, шановні мешканці Житомирщини. Сьогодні наш брифінг на тему «Добровільне страхування. Просто і зручно». З березня поточного року українці отримали можливість купити страховий стаж собі або іншим особам без укладання паперового договору та без відвідування державних установ. Добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування можуть брати як працюючі застраховані особи, так і не працюючі. Добровільні внески можна сплатити як за себе, так і на користь третіх осіб. Якщо в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування є інформація про особу, на користь якої планується сплачувати добровільні внески, та така особа не є пенсіонером. Щоб скористатися даною можливістю, необхідно укласти договір з Пенсійним фондом України. Договір укладається в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом підписання типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Для укладання договору можна авторизуватись за допомогою кваліфікованого електронного підпису, Дія підпису або системи GovID. Договір підписується шляхом накладання на нього кваліфікованого електронного підпису. Періодичність та розмір сплати добровільних внесків людина визначає самостійно, виходячи з побажань та фінансових можливостей. Щоб непрацюючій особі було зараховано повний місяць страхового стажу, сума сплачених за цей місяць страхових внесків має бути не меншою, ніж мінімальний страховий внесок. На сьогодні його розмір становить 1474 гривні. Суми сплачених страхових внесків зараховуються за місяць, у якому кошти надійшли на рахунок Пенсійного фонду України. Для прикладу, якщо по договору за певний місяць сплачено 2 тисячі гривень на користь непрацюючої особи, то цей місяць буде зараховано до її страхового стажу, і заробітна плата для обчислення пенсії за цей місяць складе 9 тисяч гривень. Якщо внесок у розмірі 2 тисяч гривень сплачено на користь працюючої особи, то за повний місяць страхового стажу заробіток для обчислення пенсії збільшиться на 9 тисяч гривень. Фактично, кожні 100 гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну зарплату для призначення пенсії майже на 455 гривень. Якщо з урахуванням добровільно сплачених страхових внесків та фактично сплаченого роботодавцем за застраховану особу єдиного внеску, заробітна плата за відповідний місяць перевищить максимальну величину заробітної плати, з якої сплачуються страхові внески. Частина страхових внесків зараховується в рахунок наступного місяця. Сплачені внески обліковуються автоматично після надходження коштів на рахунок фонду. Повідомлення про сплату надійде на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України в особистий кабінет застрахованої особи, на користь якої сплачено внески. Перевірити дані про зарахування платежу, заробітну плату для пенсії, розрахований з добровільно сплаченого внеску та кількість днів набутого страхового стажу можна в особистому кабінеті, сформувавши електронну довідку ОК-5. На останній сторінці довідки ОК-5 в розділі «Звітний рік, 2023 рік» відображається заробітна плата для пенсії, розрахована з добровільно сплаченого внеску та кількість днів набутого страхового стажу. Беручи участь у добровільному пенсійному страхуванні, ви дбаєте про своє майбутнє вже сьогодні.